Дякую, що не перемикаєте канал Європейського міста. Це програма «Київ Лайф». Ми продовжуємо. Отже, з'явився лише тизер фільму «Крути 1918», а увага до нього прикута як до блокбастеру. Прем'єра, до речі, запланована на осінь 2018 року. Фільм очікуваний і, безперечно, потрібний. Але історики вже звернули увагу на деякі помилки. Які саме будемо говорити далі? Власне, бій під Крутами був далеко не найвизначнішим військовим зіткненням тих часів. Траплялися битви і кровопролитніші, і масштабніші. У вирі подій вони були забуті у той час, як локальна сутичка під Крутами, власне, перетворилася на символ. А символи можна любити, можна ненавидіти, а проте вони існуватимуть. Знадобився час, щоб полеглі київські студенти дійсно перетворилися на сакральних жертв. Зараз у нашій програмі подискутуємо, як має відбуватися трактування історії в мистецтві, як героїзацію подій та персон не зіпсувати історичними викривленнями. Про це будемо говорити з нашими поважними гостями. Сьогодні у нас у студії Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно. Доброго вечора. Доброго вечора. А також Кирило Галушко, історик, координатор громадського проєкту «Лікбез. Історичний фронт». Мої вітання. Вітаю. Шановні глядачі, долучайтеся до голосування на нашій сторінці телеканал «Київ» у Фейсбуці. Наше запитання таке. Чому стільки різних трактувань і викривлень історичних подій? Варіанти відповіді наступні. Недостатньо прискіпливо вникають у предмети суть події. Можливо, хтось обере наступний варіант. Історію пристосовують на догоду політичним інтересам. Можливо, хтось обере такий, немає об'єктивної історії, кожен по-різному оцінює події. Запропоновані нами, але від вас теж хочеться почути і думок, і ваших коментарів. 223-09-71, можете долучитися до обговорення, поставити власні запитання. Ми будемо розпочинати. Пане Кирило, щодо ось цих таких певних помилок, які з'явилися, так, ще фільму немає, фільм в процесі, але менше з тим. І заразом ось ці помилки, навіть якщо це художній фільм, так, як вони можуть повпливати? І чому вони можуть бути небезпечними? А можливо і ні. Прошу, будь ласка. Ну, по-перше, хотів би сказати, що мені дуже приємно, що такий фільм знімається. Це надзвичайно потрібно для країни, для держави, для суспільства, оскільки книжки, фільми героїчні, звитяжні, історичні, екшни, присвячені історії України, це для нас рідкість. Тобто в Росії це на потоці, Голлівуд знімає такого мільйон. Для України кожен такий фільм через це викликає дуже велику увагу у людей. От, ну і трапляється таке, що частина з тої аудиторії, яка з нетерпінням очікує на цей фільм, це історики, які і реконструктори, які дуже добре розбираються у цьому періоді. Ну і я не хотів би тут виступати в жанрі засуджувати, чого не читав чи не бачив. Я бачив тізер, як і широка громадськість. Тобто я не знаю, що там далі за кадром. Тізер це лише 2 хвилини. От, і у людей, які трошки обізнані з тою добою, виникає питання. Наприклад, чому українські вояки 18-го року бігають в радянській військовій формі, радянських кашкетах, хоча, наприклад, студенти могли б бігати в чорних студентських шинелях, в яких вони, власне, і брали участь. От. І це така дрібниця. Якщо я не помиляюся, може колега мене поправить, у фільмі на смерть, значить, студентів і гімназістів відправляє Симон Петлюра. Приймає таке основне рішення. Тобто Гончаренко, командир загону, значить, каже, що студентський курін не готовий, ну, а Петлюра каже, все одно, так би мовити, треба. Тобто я не знаю, як далі там розгортаються ці події, але це вперше здивувало тих істориків, які сперечаються один з одним. Тобто я, наприклад, невеликий шанувальник там Петлюри, мені більше подобається Скоропадський. Але тут просто трапилася така ситуація, що Петлюра взагалі не має жодного відношення до теми крутів. Крут. Він не міг приймати такі рішення, у нього не було таких повноважень, посади. І він в той час, коли відбувалися всі колізії з відправлянням на крути, він з боями відступав від Полтави і Гребінки зі своїм добробатом. От. І в чому тут проблема Петлюри? Тобто є свобода творчості. Тобто режисер може тлумачити Петлюру так, так, як завгодно. Тобто якщо це артхаус, то Петлюра може бути жінкою, геєм, чорношкірим. От. Але тут є очікувана суспільна подія, тут є державні гроші, і в авторів має бути, як мені здається, певний елемент соціальної відповідальності. Оскільки цей фільм дуже, наприклад, уважно подивляться в Москві.
він може ті якісь штучки, які трапляються в тізері, використовуватися проти цього фільму і проти певних персонажів української історії, зокрема Петлюри. Тобто Петлюра вважав антисемітом, погромником, але ще ніколи не вважали дітовбивцем. От, а у нас буде в кінці цього року 100 років директорії УНР. Згідно відзначення сторіччя Української революції, наступні 2 роки – це 2 роки Петлюри. І якщо ми їх почнемо з рефрену, що він дітовбивця, у той час, як він героїчно опирався більшовицьким військам в цей час, то ми зіпсуємо йому імідж на додачу до того, як його псували 100 років російської та радянської пропаганди. Зрозуміло. Хотілося б почути від вас ось… Наскільки важливою є дійсно ось зараз героїзація тих чи інших подій, історичних персоналій в українському кіно? Знаємо, дійсно, ось пан Кирило казав, як про тих самих панфіловців, як у Росії, так? Тут багато чого можна говорити. Але я б хотів би в розрізі тих подій, які і відбувалися в Польщі, і сьогодні, власне, теж багато про це говорять, про ухвалення відповідного закону у Польщі, пояснювати, доносити і українським кіно, українським мистецтвом трактування своєї історії. Наскільки є це важливим, і як в Україні зараз це відбувається? Крути – це один з яскравих прикладів. Але ось ці такі певні історичні моменти, так? Не надто точні. Вони ж теж призводять до обговорень, до дискусій. Одна справа в Україні, а за кордоном. Прошу, будь ласка. Дякую. Ну, по-перше, щодо конкретного фільму «Крути», я хочу просто, щоб наші глядачі зрозуміли, що я не є автором цього фільму, я не є продюсером. Я так само дивився тільки тізер, ніяким чином не мав безпосереднього стосунку до створення самого фільму, мається на увазі виробничо-творчого процесу. Тому я не можу, скажімо, апелювати і бути в дискусії щодо конкретних там якихось речей. Я думаю, це би краще зробив, там, наприклад, автор сценарію чи режисер. Можливо, треба було їх теж когось з них запросити. Вони би зараз, я думаю, знайшли, що сказати, дискусія була би, принаймні, цікавішою, ніж зі мною, тому я не буду говорити про конкретно цей фільм. І я би хотів сказати взагалі про те, що дискусія між істориками і художниками, які створюють художній твір, який є повністю придуманим автором, хоча він може базуватися, в принципі, на конкретних історичних реаліях, з тою чи іншою ступенню, скажімо, відповідності об'єктивним там історичним обставинам, які нам відомі, це все одно плід якби художньої фантазії. Це не є ствердженням, скажімо, як в підручнику історії, що от історія відбулася саме так. Кіно, тобто історикам, фахівцям не варто обурюватися на ось такі моменти? Ні, це вічна дискусія, вона триватиме завжди, і більше того, є і серед глядачів, скажімо, любителі шукати і кіноляпи, і проводити паралелі між, відомою історією і тими, скажімо так, художніми рефлексіями на цю тему, які виникають у митців. Це дуже цікаво, але базова різниця між, скажімо так, чим ми оперуємо, що історія – це, в першу чергу, наука, так? А кіно – це, в першу чергу, мистецтво. В них є принципово різні задачі. Задача фільму про певну історичну подію чи певну історичну персонажа – це створити міфологію. Це не є там якась… Ну, в прямому сенсі цього слова, освітня чи просвітницька діяльність. Це створення міфів, це створення певних архетипів. І в цьому випадку я можу навести приклад дуже відомий з історії світового кіно – це фільм «Хоробре серце», який, як відомо, доволі, скажімо, його сюжет насправді дуже сильно не відповідає реальним історичним обставинам. І там дуже багато таких вільних трактувань, причому значно, я думаю, більших, ніж в фільмі про Крути, про це можна багато почитати. Але менше з тим, фільм виконав свою головну мету. Він створив не тільки там в Шотландії, він створив в світі просто певний міф про борця за свободу. Після цього взагалі змінилося навіть політичне життя конкретно взятої країни і британських островів.
Незважаючи на те, що історичних помилок там велика купа, і вони навіть зроблені були свідомо, тому що просто так цікавіший сюжет виходив, і це все було прийнято таке рішення там авторами фільму. Тому я хочу підкреслити, що ми зараз говоримо не про підручник історії, ми говоримо про художнє осмислення певного історичного факту. Так? І він може не співпадати в якихось моментах з тим, як це було насправді. Це перший загальний такий момент. Другий момент – це загалом є така, склалася вже традиція в українському, особливо в Фейсбуку, коли з'являється там перше фото зі знімального майданчику історичного фільму, на якому зображений, наприклад, актор масовки, фахівці, історики, там, реконструктори кажуть, ага, в нього гудзик там не той. Все, це значить фальсифікація історії. Але насправді треба завжди розуміти кінопроцес. Цей актор масовки може бути там десь в шостому ряді на краю кадра, який в нього гудзик, камера не побачить. І тому пришили йому той, який є. І тільки на цьому фото, яке робоче, воно там видно. Тому насправді до таких речей теж не варто зразу так чіплятися. Можу розказати про конкретний такий кейс, який був пов'язаний з одним з наших фільмів нещодавних, який минулого року вийшов в прокат. Фільм «Червоний», теж оснований на реальних подіях, але персонажі вимишлені, тобто насправді конкретно такого там героя, як Данило Червоний, не було. Але, можливо, був якийсь це збірний образ, архетип якраз. І з'явилися перші фото з розбивання тарілки, це така кінотрадиція. І там почалася така бурхлива дискусія, чому герой, значить, одягнутий в ватник. Тому що не мог, значить, там, командир УПА бути одягнутий в радянський ватник. Ну, не міг, звичайно, якщо він знаходився в Карпатах, але сюжет фільму повністю відбувається в радянському таборі. І, тому, можливо, там до якоїсь сцени готувалися, чи що? Відповідно, не прочитавши сценарій, не знаючи задум режисера, до появи фільму, звичайно, критика, ну, це трошки некоректна історія. Давайте дочекаємося фільму, і тоді дійсно буде цікаво поговорити і про такий аспект. Звичайно, коли завжди знімають кіно, залучають експертів, фахівців, консультантів. Наскільки мені відомо, по цьому фільму так само таких експертів залучали. Я з вами не сперечаюся. Прошу, прошу, пане Кирило. І щодо ось, щодо Польщі, тому що теж зараз у всіх на вустах, власне, ця подія, цей закон, який вони ухвалили, вчепилися вони чомусь за нього, і це питання історичне у нас між нашими країнами постає час від часу. Тут є якась ще й певна закономірність. І чи погоджуєтеся з цією мистецькою, мистецьким боком нашої теми? Хоча тут і історія, і кіно дуже тісно переплетені. Я до Польщі повернуся. Питання в тому, що насправді історики хочуть допомогти, а не просто там чіплятися і так далі. Ясно, що там гудзики чи шинелі, там широкі піпл, там від їх не відрізний. Ну, я там бачу, що в штабі УНР на стіні висить карта 1740 року, яка просто в інтернеті перша трапилася, яку можна було зручно роздрукувати. От, але як вони воювали у 18-му році, по ній не ясно. Проблема передовсім з петлюрою. Коли вийде цей фільм, мені буде важко про нього говорити, коли ми їздимо з лекціями на Схід, на Донбас, там і так далі. І я буду розповідати про петлюру, і мені скажуть, ну Петлюра – це ж дітоубивця, він ваших українських героїв відправив, так би мовити, на загибель. От, чого ми його маємо шанувати? Тобто, скажімо так, три роки моєї роботи, там моїх колег, яких десятки, які пишуть книжки, їздять з лекціями по країні, через один масовий фільм вона може піти на нівець. От, просто треба розуміти певну соціальну відповідальність. Наскільки я пам'ятаю, фільм «Червоний» консультував Іван Петерляк, наш найголовніший фахівець з історії Другої світової війни і УПА. Тобто він поділяє від історичного цеху відповідальність за якість цього фільму. Режисер і сценаріст Крутєв офіційно в своїх інтерв'ю заявили, що істориків вони не запрошували, тому що історики там не були. Ми самі в цьому розбираємося, не треба нас вчити.
От, і тому може бути просто величезний суспільний скандал. Якби Петлюра був живий, він би подав на авторів за наклеп, за образу честі і гідності, але автори скористалися тим, що Петлюра помер, і не може довести, що це просто брехня про нього. Це його демонізація і так далі. Тому я просто бачу тут суспільні наслідки, оскільки, я знову ж таки, такі фільми у нас одиничні. У нас не Голлівуд, у нас не Росія. Щодо цих наслідків. До речі, тут я можу коротку репліку. Якраз щодо цього конкретного періоду у нас кілька фільмів зараз у виробництві. Зокрема, є і про Петлюру фільм «Таємний щоденник Симона Петлюри», який знімає Олесь Спиридонович Янчук, який відомий своїми фільмами і про Шухевича, і про Бандеру, і про голод 33-го року. Тобто це людина, яка спеціалізується в таких історичних фільмах. Так що він теж, до речі, в прокаті буде цього року. Ну, це дуже приємно, якщо якісь ляпи від одного фільму компенсуються здобутками іншого. Це баланс історії. Панове, пропоную подивитися матеріал. Власне, наші журналісти з'ясовували і дізнавалися разом з фахівцями, які історичні події та теми і досі породжують дискусії. Історію легко приписати за браком автентичних джерел, що в свій час і робила Російська імперія. Коли до Петербурзької академії запросили професійних істориків, вони з великою легкістю викреслили історію Києва і з такою ж легкістю вписали династію Рюриковичів. Давні літописи нищили ще з часів творення Київської держави. До прикладу, повість минулих літ переписав Києво-Печерський ченець Нестор Літописець на догоду князям Рюриковичам. В зв'язку з цим було фальсифіковано деякі події, які мали місце в попередній історії. Наприклад, фальсифіковано було ключову дату в історії Русі про перше охрещення Русі, яке насправді відбулося не 988 року, а в 860-х роках. Не бракує імперської міфотворчості і в історії Гетьманщини, яку заснував Богдан Хмельницький. До прикладу, сумнозвісне воз'єднання України і Росії внаслідок Переяславської угоди 1654 року. Відзначалося 300-ліття Переяславської ради 1954-го за часів більшовицької, радянської, комуністичної влади. Тоді треба було показати, що Радянський Союз – це не є держава імперського типу, яка належить лише російському народу, а що українці, білоруси і всі інші мають такі ж права вважати цю державу своєю. Насправді це була військово-політична угода про надання Москвою військової допомоги українській козацькій державі в боротьбі з Річчю Посполитою. Починаючи з 17 століття, московити стирали слова у літописах і присвоювали собі чужі перемоги. Перша згадка москвичів. В одному з літописів було написано, що москвичі перед монголами втікали, нічого не бачивши. І московицький якийсь писець, не маючи змоги якось видерти цілий листочок, він взяв і підтер. І виявилось, що московити нічого не бачили. Особливо показовою є історія української повстанської армії, яка діяла в Україні протягом 1942-53 років. Про неї не всі достатньо добре знають. Тому ми зараз фактично по крихтах відновлюємо дані. Була невеличка стаття в енциклопедії радянській, буквально на там 4 рядочка. І все. І розповідали, що фашисти і більше нічого. Тобто виключно штампами. Тому що правда, вона б, звичайно, піднімала б дуже багато питань. Якихось три десятиліття віддаляють нас від доби, яка замовчувала і кардинально спотворювала історію України. За часів, коли я вчився, історію України вчити було не можна. Подавалося лише симулякр радянський. Більшість прізвищ, які зараз є на слуху, і, зокрема, щодо визвольних змагань, ми не мали права вивчати в школі. Більше того, найбільший історик України Грушевський був для нас навіть на перших курсах історичного факультету недоступний. Тільки з перебудовою приховане стало явним. Та й події, які зараз лише стають історією, не завжди можна точно схарактеризувати. Правду про Майдан дізнаються не скоро, тому що це, з одного боку, героїчний вибух українського суспільства, жартовний внесок. А в той же час керівник роти Беркут, якого спочатку затримав,
потім звільнили суд, і які втік. Хто був ці роті Беркут, які теж втекли з ним? Але всі українці. Їм дали втекти. Нова влада вже. Можливо, тому що не хотіли дізнатися, з ким вони співпрацювають. Люди, які не знають історії, не мають майбутнього. Від нас сьогоднішніх залежить, якою їй бути. Надія Балагурак, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Ну що ж, ми будемо продовжувати, але, на жаль, час летить невпинно. Панове, щоб на закінчення ось теж в сюжеті згадали так про вже новітню історію нашої держави. Тут точаться теж суперечки. Хтось каже, що варто робити картини про і про війну, і про Майдан. Хтось навпаки заперечує, мовляв, це все болить, щемить, і з цим треба досить таки обережно. По хвилинці це запитання до вас, а прошу, і ще хвилинка вам теж до вас є. Прошу. Ну, насправді, дійсно, дуже важко робити художню рефлексію про події, які, насправді, ще не скінчилися, які дуже резонують. Але такі фільми робляться, приклад фільму «Кіборги», який також було створено за державної підтримки, і який буквально зараз стало відомо, що став найбільш касовим фільмом в історії українського кіно періоду незалежності. Це говорить про величезний інтерес суспільства до, по-перше, українського кіно, і, звичайно, що і до цієї тематики. Тому такий запит суспільства є, і кінематограф має давати на нього відповіді. Більший запит ось на такі історичні картини на кшталт прокрути, чи про сьогодення? І я би не проводив середовища такої паралелі. Це так? Різні жанри. Взагалі, повноцінний кінопроцес – це коли є різні жанри, різні види фільмів, від історичних драм до комедії сучасних. Тому ми намагаємося саме таким чином діяти, підтримувати різні фільми, різних напрямків. Чи бажали б ви, як історик, більше брати участь ось в таких суспільно важливих речах, створення таких картин, які дійсно вийдуть на широкий екран і матимуть, звичайно, свій вплив? Можливо, хтось там, умовно кажучи, полінується подивитися, почитати в книжки, а буде сприймати історію саме з екрану? Робити це можна по-різному, але у моїх колег-істориків є велика шана до державного каналу BBC британського, який створює художню продукцію, але який абсолютно доскональний з точки зору історичних реалій. От, це просто культура співпраці з експертним середовищем. От, ну, але ми також маємо залишати якесь місце творчої свободи, але просто ми час від часу боїмося суспільних наслідків. Хотів би, щоб ви ще прокоментували ось відповіді у Фейсбук, які у нас були. Ми запитували глядачів, чому стільки різних трактувань і викривлень історичних подій. Більшість наших глядачів вважають, що так, тому що історію присвоюють на догоду політичним інтересам. Ну, такі ось такі думки. Історію пишуть переможці, це відома теза. Тобто треба перемагати і писати правду. По-своєму, бо історія завжди буде поруч із політикою, як би ми не хотіли чистої науки. Ну що ж, будемо сподіватися, вірити і наближати те майбутнє, коли українці будуть переможцями і будуть писати історію. Дякую, панове, за участь у програмі. Спасибі, що знайшли час. Глядачам дякую. Хочу нагадати, що гостями студії були Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно, та Кирило Галушко, історик-координатор громадського проєкту «Лікбез. Історичний фронт». Шановні глядачі,